Феріха, спочатку ми хотіли запросити тебе на сімейну вечерю, але потім подумали і вирішили, що спершу треба познайомитись ближче. Я дуже здивована, що ти прийшла без обручки. Мама, Феріха не хоче квапитися. Тому не носить її. Вона каже, що ще зарано. Ти носитимеш її, коли прийде час, я знаю. У цьому Феріха я не сумніваюся. Дуже дякую. Феріха, а як твої батьки ставляться до вашого рішення? Ще нічого їм про це не казала. Серйозно? Але ти повідомиш їм найближчим часом? Їм подобається Емір? Я знайомий з її мамою. Але ми не хочемо квапити події. Синку, говори за себе. Я хотіла б випити кави з твоєю мамою. Я хочу ближче познайомитися з твоєю сім'єю, Феріха. Санем. Не знаю, як так вийшло. Та покинь ти її. Поглянь. Тобі подобається? Гарно. Без Джана тут так тихо. Наче я не знаю. Еміре, Джан просив повісити постер. Не став просити батька. Все чекав братика. Ти не подивися, що там? Звісно. Я швиденько. Дякую, любий. Феріха, я хочу познайомитись ближче. Те, що побачив у тобі мій син, я хочу побачити на власні очі. Це для мене дуже важливо. Я хочу бути спокійною, коли віддаватиму тобі свого любого синочка. Пані Айсун, усе добре? Добре. Через весілля мене переповнюють почуття. І я відчуваю, як швидко старію. Феріха, якщо ти погодишся, Емір одразу призначить дату. Я знаю свого сина. Знаю, що у вашому віці чекати важко. Ми з Юналом теж були нетерплячими. З батьком Еміра. Почали історію кохання.
Але з часом розчарувалася. Я хочу тільки, щоб ви ніколи не розчарувалися в коханні. Пані Айсу? Вибачте, вас до телефону. Я вийду на кілька хвилин. Скоро повернуся. Розчарування. Емір, усе, що я не змогла сказати, уся моя брехня у цьому листі. Просто, коли я дивлюся тобі в очі, мені відбирає мову. Я збрехала тобі і тепер мушу зізнатися. Якби ж я могла повернутися у той день. У той прекрасний день, коли ми зустрілися. Ти прийшов з іншого світу. Як принц із казок, які колись розповідали мені мама. Але я не казкова принцеса. Коли ти мені освічився, я не змогла відповісти так. Тому що я... Я не та фаріха, яку ти знаєш. Я обманула тебе, Еміра. Я... Я дочка того, чиєго імені ти чути не хочеш. Дочка того консьєржа. Окей, поділимо кази. Що це? Мамо, я усе написала. Я зізналася.
Боже. Пробач моїй доні. Захисти її. Пусти цукрика. Я сама посаджу його у кошик. Донечко, я за тобою сумуватиму. На все добре, тато. Вона засмучена, бо ти не їдеш. Я буду за 2 тижні. Ми всю відпустку проведемо разом. Міг би хоча б аеропорт нас відвести. Я хотів, але ж ти знаєш, у мене багато справ. Важлива зустріч. Мене не чекатимуть. Зараз посаджу вас у таксі, а тоді поїду в агентство. Бувай, Наталі. На все добре. Алло? Слухаю, пані Айсун. До зустрічі, тато. Я скоро приїду. До зустрічі. Любий. І дбай про себе, добре? Звичайно. А ви, дівчата, дочекайтеся мене, не розважайтеся. Добре? Добре, добре. Добрий день. Добрий день. Емір дзвонить. Не кажи, що ти зі мною. Алло? Ні. Я з подругою зустрілася. Добре, до зустрічі. Що сталося? Фейха. Я тяжко хвора. Тому й кваплюся. Я хочу знати, що коли моєму сину буде важко, ти будеш з ним і підтримаєш його. Мені буде спокійніше. Так і забула. Що таке? Що ти вже забула? Я забула паспорт цукрика. Ай, Лара. Тепер доведеться вирішити цукрика і летіти без нього. Ну, то подзвони тату. Доцю, але ж тато зараз уже в агентстві. Тоді подзвони додому. Поки заторів ще немає. Ну, мамо, хай Наталі привезе нам його на таксі. Добре, почекай. Не бере. Мабуть, не чує. Ой, мамо, їдьмо додому. Ми поїдемо. А що нам тепер лишається? Вибачте, ви б не могли відвести нас назад? А як? Як ви збираєтесь йому сказати? Тобто... Коли?
Просто не залишай мого сина. Фріха. Я тобі довіряю. Пакунок для Еміра Сарафоглу. Поверніть, я передумала. Реєстраційний номер, будь ласка. Ось. Нате. Мені дуже шкода, його вже відправили. Добрий день. Як ти, юнусе? Чого ти хочеш, Риза? Хіба не бачиш, що я не хочу з тобою розмовляти? Чого ти до мене чіпляєшся? Мало біди ви наробили. Що сталося, юнусе? Що сталося? Ти не знаєш, що накоїв твій син? А що він такого накоїв? Скажи мені. Я поговорив з дружиною, але що зробив твій син, Риза? Він прибіг як ненормальний і розтрощив магазин Халіля. Що? Ганьба. Ганьба. Я відчиню. Відчиню. Юнал. Привіт. Що за нахабство? Як ти смів прийти сюди? Зараз приїде Ріфат. Айсун, прошу, вислухай мене. Лікар не каже мені, як ти почуваєшся. А що, ти не чув про клятву Гіппократа? Чхав я на клятву Гіппократа. Що таке? Що сталося? Я хочу знати все. Будь ласка, поговори зі мною. Я мушу знати, в якому ти стані. Я в порядку. Ми вже почали лікування. Я не хочу більше про це говорити. Йди, Юнале. Господи. Айсун! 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 Пані Айсун! Айсун, чуєш мене? Дуже дякую. Ну, що це ти робиш? Пан Юнал сказав викидати пакети, в яких приносять листи. Але ж це лист для пана Еміра. Ти що, читати не вмієш? О, Боже, я ж не навмисно. Все дуже порвало.
Наступного разу буде важнішою. Занеси це листу його кімнати. Добре, добре. Хочеш викинути мене з життя? Так, Кораю. Слухай, я хочу відпочити. Забути нарешті про роботу і поїхати у відпустку. А ти кажеш, що не хочеш їхати. Халдуне, ти не розумієш? Моя дочка зараз зі своїм батьком. Вона повернеться і почнуться заняття з репетитором. Скажи, як я можу покинути свою дочку і кудись поїхати? То нехай побуде у свого батька, що тут такого? А коли повернемося, одразу заберемо її до нас. Ні, Халдуне, про це не може бути й мови. Я не покину дочку за жодних умов. З твого боку, це егоїстично. Ти все спланував, а мене навіть не спитав. Можеш їхати разом зі своєю дочкою, а я залишуся тут з Пелін. От і все. Ні, сине, без тебе я не поїду. Я не можу їхати вдох із Джансу, я не упораюсь. Значить, тобі не дружина потрібна, так? Тобі потрібна нянька для Джансу. Я навіть не відповідатиму на це. Санем, ти вдома?
Салем! Алло. Тату Санем пішла. Я не знаю, взяла валізу, телефон, лишила ключі і обручку на столі пішла. Ти домігся свого Феєза. Тепер я заручена з іншим. Я не хотів тебе відпускати. Коли його тут не буде, нам з тобою буде дуже добре. Він шукає роботу поблизу. І все тому, що Мехмед просто хоче бути біля мене. Навіть якщо він буде тут, я тебе не відпущу. Алло. Ахмете. Я біля магазину Халіля. А ти де, синку? Тату, що ти там робиш? Почекай, я вже йду. Стій на місці. Що ти тут робиш? Мехмед, я знаю, що сталося між вами з Халілем. Ходімо, тато. Я тобі все поясню зараз. Мехмед? Це твій тато? Угу. Чому ти нічого не сказав? Благословіть мене.
Де гріха? Нема. Вона зі своїм багатієм, так? Еміре! Мамо, за крат, це ви усьому винні. Скажи, чому ви нас розлучили? Халілю, іди, а то зараз прийдуть Мехмед із Ризою і буде тільки гірше. Хай приходять. Хай Фейха прийде. Нехай! Халілю, опануй себе, не кричи на мене, ти мене лякаєш. В усьому винна підла гадюка. Це ви та гадюка. Ви все зіпсували. Ви нас розлучили! Що? Ану тихо! Геть із мого дому! Геть!